Засудженого майже на 5 років за крадіжку та викрадення автівки 24-річного Юрія Шнерика, який мав відбувати покарання до січня 2027 року, привезли до Хмельницького міського територіального центру комплектації та соціальної підтримки. Я ще початку війни хотів йти служити, але так склалися обставини, що мені винесли вироком позбавлення волі. А виникла нагода написати на службу, захищати Україну, та я рішився піти. Хлопці, є багато бажаючих. Двоє з 20 засуджених, які відбувають покарання у Хмельницькому слідчому ізоляторі, виявили бажання мобілізуватись, розповідає заступник начальника установи Вадим Остапюк. Ми їх сьогодні привезли для проходження військово-лікарської комісії в ТЦК міста Хмельницького. За словами Вадима Остопюка, якщо засуджений вирішив підписати контракт зі Збройними силами, він має написати заяву на начальника установи, в якій відбуває покарання. Ми інформуємо ТЦК, що така дана особа виявила бажання. Проводимо комісію щодо умовно дострокового звільнення в установі, на якій повинен присутній бути представник ТЦК та представник військової частини, з якою особа засуджена виявила бажання укласти контракт. Готуються документи подання до суду на умовно дострокове звільнення даної особи. Після того, як набув чинності закон про добровільну мобілізацію засуджених, 501 представник цієї категорії з установ виконання кримінальних покарань Хмельниччини виявив бажання проходити військову службу за контрактом, каже начальник відділу Центрально-Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Віктор Баранов. Командир 88-го окремого батальйону 706-ї бригади ТРО Микола Світліщев каже, вони будуть затребовані у війську. Всі потребують військовослужбовців. Громадян України, а враховуючи те, що ув'язнені теж є громадяни України, то, в принципі, чому би і ні? Зробити йому психологічний портрет і зрозуміти, готовий цей громадянин України, навіть якщо він з обмеженим статусом, готовий він до виконання бойових завдань чи ні. Якщо такі категорії будуть відібрані, то я не думаю, що Петро чи Іван має різницю, відбував він покарання чи не відбував покарання. Головне – виконати бойову задачу і виграти війну. Іноді ті, які відбули покарання, набагато більше показують волі хоробрості, ніж ті, які його не відбували. За законом, засудженим надається право на умовно-дострокове звільнення для проходження військової служби за контрактом, каже адвокат В'ячеслав Тарадуда. Цей закон передбачає можливість укладення контракту засудженими особами, які могли вчинити злочини з необережності та цілий ряд інших злочинів. Виключається повністю обвинувачення у вчиненні умисного вбивства, зґвалтування або вступу в статевий зв'язок із неповнолітніми особами. Такі особи не можуть укладати контракт із Збройними силами України. Коли суд постановляє ухвалу про задоволення цього клопотання про застосування умовно-дострокового звільнення, це військовослужбовець, будущий, він у супроводі Національної гвардії доставляється до територіального центру комплектування, де укладається з ним контракт протягом 24 годин. З моменту фактично винесення рішення. За словами адвоката, особа може укладати контракт на час дії воєнного стану. Після його закінчення людина може звільнити з військової служби. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.